Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І вже до нашого ефіру доєднався Олег Дунда, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Ми будемо говорити про референдуми, які зараз проходять, онлайн-референдуми в Росії, про незалежність кількох російських регіонів. Олеже, мої вітання. Моє вітання. Так, значить, ще раз зазначу, що опівночі 16 лютого за новосибірським часом, це було 15 лютого, 8 година за Києвом, розпочався онлайн-референдум про незалежність п'яти регіонів Росії – Уралу, Сибіру, Кубані, Інгрії і Кенінсберга. Онлайн-голосування, наскільки я розумію, проводять активісти регіональних і національних рухів, які, як я розумію, перебувають за межами Росії, за підтримки групи українських політиків. І в цій групі українських політиків, я так розумію, ви також присутній. Маю честь бути. Так, маєте честь бути. Так розкажіть нам, будь ласка, я от бачу, є вже конкретний сайт, він називається «Референдум, здається, 2023, єдиний інтернет-майданчик». Він десь, я так розумію, був створений за межами Росії, і тепер люди, які живуть в Росії, можуть заходити, якщо вони живуть в цих п'яти регіонах, які я озвучила, і голосувати. Вони хочуть, щоб їхній регіон був незалежний, чи не хочуть? Так, десь так воно відбувається, і там є два тижні до 28 лютого, коли будуть підводитися підсумки їх голосування. Час ще є, але те, що ми бачимо вже, ну вже скоро доба буде, трошки менше, більше ніж доба вже пройшла, вже голосування йде досить жваво, вже там голосів понад, десь близько 100 тисяч, і попередні проміжкові результати голосування там за від 52% до 72%. За незалежність. За незалежність. Ну, я от просто зараз перед очима відкрила цей сайт. Якщо коректно відображаються дані в режимі реального часу, то проголосувало 258 тисяч людей. І понад 258 тисяч. І знаєте, що цікаво? Ну, так подає сайт. Я знову ж таки, я не беруся там відповідати за безпеку, прозорість сайту. Але 35 тисяч людей знаходиться за межами Росії. Тобто більшість в Росії голосує. Так, безумовно, бо я вибачаюся, якщо ми будемо рахувати ті, хто тільки голосує за межами Росії, умовно там Латвія, Литва, там Німеччина, це буде нерепрезентативно, вони там невелика кількість так званих емігрантів, а все ж таки воно розраховано на тих людей, які безпосередньо живуть в цих регіонах. Коли я розмовляв з розробниками, вони розповідали, як вони будуть у цього сайту, вони передбачали, що цей сайт буде блокувати Роскомнадзор, і відповідно вже з самого початку закладали можливість, що можна голосувати навіть при наявності блокування. Є якісь там, я не дуже досвідчений в цьому, не фаховий в цьому, але вони запевняли, що є у них інструменти, які дозволять голосувати навіть без використання VPN, щоб було видно, що це дійсно люди голосують з Росії. Вони запевняли, що це буде трохи повільно. Але все ж таки голосування таке відбудеться. Там це закладено. І те, що ми бачимо, що переважна більшість голосів, це, звісно, з Росії. Інша, там, порядку 30 тисяч, я запитував, до речі, вчора, звідки, з яких регіонів, мені так повідомили, там написали, що більше це VPN. Через VPN голосували, то, звісно, це голосують так само з російських регіонів. Ну, ви знаєте, давайте будемо відвертими, сайт – це така дуже символічна штука, це голосування, воно нічого насправді не означає в політичному плані, і дуже легко проголосувати, я от щойно спробувала, може це зробити будь-хто, по кілька разів можна обрати регіон, ніхто не перевіряє, ти там живеш в якомусь конкретному регіоні Росії, чи не живеш, ти громадян Росії, чи не громадян, де б ти не перебував, ти можеш голосувати. Тобто, очевидно, я не знаю, ну, з якою метою ви до цього долучаєтеся, навіщо ви це робите, як ви це потім хочете використовувати, тому що якогось такого серйозного підходу, чесно, я тут не бачу. Це хіба що так, знаєте, Путіна подратувати? Ні, там все серйозний підхід, бо якщо ви там кілька разів голосували, у вас там є свій IP, і там раз на тиждень, раз на день буде фільтрація, і ті голоси, які голосувалися кілька разів з одного IP, вони будуть відфільтровуватися, відмінусовуватися, в тому числі для того, щоб не було бот-атак, накручування голосів з будь-якої сторони.
А відносно того, що можна немає підтвердження, з якого регіону ця людина голосує, ну, по-перше, треба визнати про те, що багато людей не існує на сьогоднішній день, на жаль, ми довго думали над цим, не існує ідентифікатора в будь-якому вигляді, не існує ідентифікатора, який би визначав, би ця людина має відношення, наприклад, до Санкт-Петербурга, чи немає. Бо багато людей, які виїхали, наприклад, до Лондона і мають російські паспорти. Або у них місце проживання, вони там змінили, там зробили постійне посвідку на проживання, наприклад, в Мюнхені, наприклад. Перевірити це, як вони мають відношення до Санкт-Петербурга, жодним чином неможливо. І виникає друге інше питання, якщо ми почнемо якось намагатися, ми почнемо, тобто розробники, ті, хто розробляли, вони розповідали це, якщо вони починають якимось чином закладати якусь більш детальну верифікацію, ідентифікацію, виникають ризики для тих, хто голосує, що їхні дані можуть там за рахунок там кібершпіонажу, за рахунок кібератак, їх можуть злити, і їх починається в Росії притискання, і їх починають саджати за грати. Таким чином ми прибиваємо можливість голосування взагалі на цьому референдумі. Тому прийнято було рішення, і це не моє рішення, а рішення ініціаторів, що в першу чергу увага на голосування з Російської Федерації. Якщо там проголосує 2-3 мільйони з Російської Федерації, навіть там з різних регіонів, це вже великий фактор прояву внутрішніх регіональних та національних спротив і можливості від'єднання цих регіонів від Російської імперії. Бо якщо буде більшість з цих мільйонів, то, звісно, наприклад, якщо людина там голосує, наприклад, за Владивостока, вона навряд чи буде голосувати за те, щоб від'єднати Калінінград або Санкт-Петербург, Кёнігсберг або Інгію, або Кубань. Йому немає до цього ніякого відношення, скоріш за все він проголосує ні. Але якщо навіть в такому випадку більшість з Росії проголосує за, ну це дуже суттєвий фактор про те, що імперія не має існувати, і ця думка є всередині імперії. Ну а далі вже це початок великої розмови. Зараз ми про велику розмову поговоримо. Я лише зверну увагу на технічну особливість сайту, бо я ж спробувала перевірити всі можливі методи голосування. Так от, двічі за один і той самий регіон, там ви за чи проти, проголосувати не можна. Можна лише один раз. Але можна проголосувати там за всі 5 регіонів. От зайти в один проголосувати, в другий, в третій. Ну, словом, референдум 2023.сайт. Заходьте і дивіться, як це все побудовано. І голосуйте. України, скоріш за все, з України, ті, хто будуть голосувати з України, ми розуміємо, як люди будуть голосувати, це є погляд дуже такий суб'єктивний, тому, скоріш за все, ті, хто голосує з України, вони по результатам референдуму, вони будуть відфільтровані і не зараховані в результати голосування. А відносно сайта, ну, давайте визнаємо той факт і підтвердимо, що Росія чи не єдина країна в світі, в якої законодавстві є можливість онлайн-голосування через сайт. Ми використовуємо фактично ті законодавчі інструменти, які в них є в законодавстві. Тобто їм інструмент знайомий. Тепер якщо серйозно, наскільки я правильно вас зрозуміла? Пані власне, ми з вами розмовляємо, ми абсолютно серйозно, жодного гумора. Безумовно. Наскільки я зрозуміла, то організатори цього всього дійства, організації онлайн-голосування, це ті самі люди, та сама команда, яка от менше року тому почала проводити оці форуми «Свободної Росії» по всій Європі, де збираються представники активістських і політичних рухів російських регіонів, які перебувають за межами Росії, і ведуть дискусії про те, що імперія має розвалитися там на кілька частин. Тобто ось ці організатори, власне, і стоять і за цим процесом, цим онлайн-голосуванням, який ми обговорюємо. Трошки не так, бо це не Свободна Росія, це інша абсолютно Свободна Росія, це Каспаров, Ходорковський, це так звані ліберальні імперці, які вважають, що за доцільне тільки змінити особу, яка займає... Ні, форум Свободної Росії, пам'ятаєте, проводили в Празі, потім... Це не форум Свободної Росії, це форум вільних народів Росії. Вільних народів Росії. Ну, от прошу не плутати з форуму імперців. І з самого початку, коли цей форум починався ще весною 22-го року, він починався як дискусійний клуб, в якому розмовлялося, яким чином це може відбутися, які є
базові підґрунтя для цього. І десь наприкінці після Праги, наприкінці цього, ті люди, які представляли різні народні рухи, там Чуваші, Кубань, Урал, Сибір, вони дозріли до того, що почали задавати питання засновникам цього форуму про те, що давайте переходити від розмов до справи. Давайте якимось чином, вже зрозуміло, що це питання часу, розпад імперії, але ми хочемо його пришвидшити. І тоді виникло питання, як це зробити. І один із інструментів, який був запропонований, це референдум. Вони його підтримали, бо їм, звісно, самим було цікаво. Як вони дослівно казали, ми 8 років на це чекали з своєї команди. Ми хочемо вже дізнатися, наскільки наші ідеї і наше відчуття суспільства, наскільки воно відповідає дійсності. І саме тоді вони підтримали цю ініціативу, і нам, як ну до мене до речі, зверталося, яким чином Україна може їм посприяти в цьому цій ідеї і в цьому використанні. Ми, як країна, яка має велику, скажімо так, великі успіхи в IT-індустрії, ми маємо навіть відповідне міністерство, запропонували фахівців, які сказали, що ми можемо таке зробити там за деяких умов. Ці умови – це прозорість, можливість після референдуму показати дійсно, що воно відбулося прозоро, підтвердження всього. Відповідно, вони познайомилися, і от був цей сайт створений, базовий майданчик, і зараз відбувається голосування. А вже після 28 лютого, вже на початку березня, ініціативна група, яка це все ініціювала, підведе, я не знаю поки ще де, вони ще думають, де це буде, де відбуватися ця підведення підсумки, підведуть підсумки і запропонують подальший план дій імплементації цих результатів. Якщо, звісно, вони будуть позитивні. Бо ми ж бачимо, от останні два дні ми бачимо, як люди голосують. До речі, в Уралі вчора ще голосування було проти незалежності. Зараз думки змінили. Ну, тобто результати такого голосування вже змінилися. Подивимося, що буде через півтора тижня. Добре, коли закінчиться оцей процес голосування 28 лютого, коли він закінчиться, що буде в даному випадку робити тоді Україна? Це будуть якісь законодавчі ініціативи у Верховній Раді, і Україна визнає незалежність Кубані, Кенінсберга і там Уралу і інших регіонів, чи як? Давайте почекаємо на ініціативну групу, вони підведуть підсумки. Від того, як вони підведуть, які будуть результати, вони вже будуть звертатися, напевно, і до України, і до Польщі, до інших країн своїми ініціативами, щоб ми, скоріш за все, визнали їх незалежність. Скоріш за все, вони будуть формувати якісь уряди і готувати вже майбутні парламентські структури, і готувати не референдум, а вже голосування за майбутні органи влади цих республік. Давайте дочекаємося. А ми з Україною, ми ж визнаємо Ічкерію. А Ічкерія чому відбулася? Тому що свого часу, на початку 90-х, там був свій референдум за незалежність. До речі, такі референдуми були і в Татарстані, і в Башкортостані. Зараз внесені постанови про визнання їх незалежності в сесійну залу. Чекаємо на їх голосування. Відповідно, якщо ці регіони проголосують за свою незалежність, відповідно, ми як Україна, яка свого часу була колонією, спочатку Російської імперії, потім Радянської імперії, маємо моральне право і відповідальність проголосувати і підтримати їх незалежність. А слухайте, а чому саме обрали ось ці для початку 5 регіонів? Кенінсберг, Сибір, Кубань, Інгрія і Урал? Ну, дивіться, по-перше, Татарстан, Башкортостан, вони вже проголосували, там є референдум, і там питання лише визнання їх незалежності. А ці регіони, це були представники ініціативної групи, які запропонували саме і переконали, що вони вважають за потрібне визнати саме ці регіони незалежними. З моєї точки зору, коли ми розмовляли про це, чому я пристав на їх ідеї і погодився, що ми надамо допомогу, тому що, по-перше, Калінінград – це територія, яка до Російської імперії, регіон, не має жодного відношення. Більше того, всі документи, які були підписані по результатам Другої світової війни, вони завершили свій строк дії, і Калінінград, Кенінсберг повинен повернутися до європейської родини і стати частиною Європейського Союзу. Там жодних інших думок і сумнів в цьому не може бути взагалі. І, наскільки я знаю, розмовляючи з вихідцями цього регіону, які приїжджали, там дуже сильні такі настрої. Тобто це не Росія, не Російська імперія в будь-якому виді. Санкт-Петербург має трошки іншу історію. І там є настрій про те, що Санкт-Петербург затискає, Москва затискає своїх Хрещатик. Санкт-Петербург має велику потенціал бути північним Гонконгом або
північним Сінгапуром, бо він є фактично воротами до великого євразійського континенту. А зараз фактично Москва обкрадає всі доходи Санкт-Петербургу, який, маючи такі перспективи, навіть не наздоганяє за своїм за своїм економічним потенціалом навіть Гданськ. Тому там досить перспективна історія. Кубань – це взагалі не про Російську імперію, там інша ідентичність, там більш вона дотична до України. Та це так само територія, яка може мати великий потенціал до розвитку незалежності і економічний потенціал в тому числі. А Урал і Сибір – це фактично серце Російської імперії. Завдяки цьому серцю вона існує. Бо всі доходи і вся та війна, яка зараз відбувається в наших теренах, вони завдяки експортному і ресурсному потенціалу і наявності сировини в Уралі і Сибірі. Більше того, нагадаю, що в 90-х роках Урал і Екатеринбург навіть намагався випускати свої гроші. Тобто там рух до незалежності, рух до створення своєї держави так само присутній. Тому і ми погодилися і на пропозиції саме до цих 5 регіонів. Я тут, коли от відкриваю цей сайт, і, значить, слоган великими буквами «Хватить кормити Москву, хватить умирати за Москву». Ну, так, я так розумію, намагаються агітувати людей голосувати. Ви думаєте, це сильно відгукується в серцях росіян, які живуть в Уралі, на Уралі, Сибірі, Кенінсбергі, «Хватить кормити Москву», їм це болить? Я більше того вам скажу. Це головна емоція, яка присутня у громадян цих регіонів. Більше того, це присутнє у громадян всіх інших регіонів, яка не називається Москва. Це те, що ми не бачимо публічно, але це на те, що тригерить, на якій тезу тригерить практично все суспільство за межами МКАДу. І питання в тому, що нагадати їм про це, нагадати їм про те, що Москва є таким багатим містом і таким розвинутим містом завдяки Екатеринбургу, Новосибірську. Не було б у них цей доступу до цієї колоніальної сировини, Москви б такої не було. І взагалі Російська імперія існує тільки завдяки існуванню цієї імперської моделі, економічної моделі, коли метрополія забирає всі доходи і всю сировину, і все, що має, саме з колонії. І за рахунок доходів від колонії вона живе. Те саме, чим жили всі інші імперії. І більше того, ми навіть не відчуваємо, а це є, що в регіонах Російської імперії дуже присутнє це відчуття спротиву і конфлікту міжетнічного, міжнаціонального, міжрегіонального. Там до цього часу росіяни вводять себе як велика нація, як свого часу німці поводили під час фашистської Німеччини. І там таке відчуття, те, що ми бачили по останнім фокус-групам, достатньо кинути маленький сернячок, щоб воно все вибухнуло, як бомба. Тому це питання часу, і ми цей процес рухаємо і починаємо. Я тут лише хочу зауважити, ви згадували про те, що Україна визнала Ічкерію, то Україна – це єдина, в принципі, держава-член ООН, яка визнала Ічкерію. Я можу припустити, що так само буде з іншими російськими регіонами. Чи не є тут Україна якимось таким, ну, я не хочу сказати слово маргінал, але, ну, немає, скажімо так, групи підтримки серед демократичних і цивілізованих країн? Так сталося, що останні півтора року Україна задає моду на прийняття міжнародних рішень. Відповідно, те, що ми визнали Чехію, це лише питання часу, коли визнається інше. Але як в інших моментах, Україна буде першою. І нам потрібно набратися нахабності і сили енергії не боятися, а приймати рішення самостійно і просувати. І бути таким собі камертоном, на який буде рівнятися весь світ, який вже зараз рівняє. І більше того, якщо ми цього не зробимо, а це питання нашої незалежності і життя нашої державності, бо Російська імперія не має існувати. Якщо ми цього не зробимо, то ми втрачаємо великий шанс на взагалі не існування держави. Тому ми не тільки маємо право це робити, ми і вимушені це робити. І це питання не тільки Ічкерії, це питання нашої держави. Дякую вам дуже за розмову. Олег Дунда, народний депутат «Слуга народу». Ми говорили про перспективи розвалу Росії і незалежності російських регіонів від Москви. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.